Усім привіт, канал Будні Агротуриста. Що зараз кроплять пшеницю? Узима пшениця. Ну, бачимо, така собі площа. Нормальна. Бачимо, що з того року нормальна пшениця прирослася, нічого не поїли. Ну там щось підживили гербіцидами. Ну, зараз теж там. Хамас стоїть, підживляють. Ось такий маленький кусочок візьму. О, взяв одну пшеницю. Бачимо корінці. Ну, того року суперово. Буде узяла пшениця. Супер буде. Ну, зараз нам хоч хотів сої. Соя, де я тут був? Бачите, навіть соя вже корінці вже пустила. Дивіться. Пішла в корінь. О. Ну, думаю, через пару днів вона прийметься, буде вже, то є, бо кукуруза вже нормальна така. Дякую за перегляд.